На Рівненщині у пожежі згоріла 90-річна бабця. Трагедія сталася у селі Яринівка Березнівського району. Старенька проживала у будинку сама. Що спричинило загорання, наразі невідомо. Про пожежу рятувальників повідомили рідні. Спершу самі намагалися її загасити, втім після невдалих спроб зателефонували за номером 101. 20 кілометрів відстань була до цього будинку. Дорога дуже слизька, пожежна автоцистерна заправлена водою. Їхала дуже на малій швидкості, так як дотримуючись інструкції. Під час гасіння пожежі відразу виникли ускладнення. Зважаючи на погодні умови, пожежним автомобілям не було де заправитися водою і доводилося долати значну відстань до найближчого пожежного гідранту, щоб заправити пожежну автоцистерну водою. За годину пожежу ліквідували. Втім, врятувати ні будинок, ні господиню не вдалося.